перші країни, які ввели заборону на діяльність хутряних звіроферм – Великобританія у 2000 році та Австрія в 2004-му. Слідом за ними приєдналися Нідерланди, Хорватія, Словенія, Боснія і Герцеговина, Сербія і Македонія. На даний час законопроекти, які забороняють звірівництво, обговорюються в парламентах Чехії, Бельгії та Люксембурзі. Звіроферми, де утримуються лиси та шиншили, вже заборонені і не діють в Німеччині. Сьогодні відмова від носіння хутра – вчинок, який показує наше етичне ставлення до тварини.